На початку ХХ століття позашлюбні діти ще асоціювалися із соромом та ганьбою, до незаміжніх матерів ставилися з несхваленням, що призвело до появи нового виду заробітку – турботи про небажаних дітей. У ті часи у Європі існувала практика найму годувальниць для немовлят і няньок для старших дітей. Згодом це призвело до появи приватних притулків. На рубежі 19 та 20 століть від 2 до 3 дітей зі 100 жили у прийомних сім'ях. Багато з цих сімей, звичайно, взяли прийомних дітей з гуманітарних міркувань. У суспільстві на той час вже давно склалася система патронатної опіки. Дітьми-сиротами опіковувалися в обмін на гарантовану щомісячну або одноразову сплату. Найчастіше йшлося про дітей, народжених у незаміжніх, самотніх жінок. Смертність немовлят серед дітей, народжених поза шлюбом, була значно вищою, ніж серед дітей, народжених у шлюбі, аж до середини ХХ століття. Історик Біргіт Персон вважає, що створення так званих прийомних сімей було однією з причин високої смертності серед дітей, народжених поза шлюбом. Однак Ан-Софі Оландер, професор історії, вважає, що система того часу, хоча й була сумнозвісною, але не катастрофічною. Деякі дослідники описують прийомну сім'ю як невелику індустрію, де діти були товаром, яким прийомні батьки заробляли на життя. З'явився приватний ринок, де нормальним явищем було рекламувати небажаних дітей в газетах або за допомогою посередників. На півдні Швеції діти старшого віку, точніше їхня праця, продавалися на аукціоні тому, хто пропонував найнижчу ціну. Малозабезпечені жінки, і особливо ті, хто мав позашлюбних дітей, за певну щомісячну плату віддавали їх няньці на якийсь час або навіть назавжди. Плата часто була мінімальною або просто одноразовою. Одноразова плата мала забезпечити життя дитини до віку 15 років. За відсутності державного контролю за господарствами, в яких жили прийомні діти, наслідки для останніх у багатьох випадках були трагічними. Багато дітей хворіли і з ними погано поводилися. Вихователі через відсутність коштів або заради наживи часто морили їх голодом. Якщо дитина вмирала, внесені для неї гроші залишалися установі. Влада не звертала уваги на більшість таких приватних притулків. Поліція втручалася тільки в найбільш скандальних випадках, зазначав Свен Ульрік Пальме, колишній професор історії. Жахливі умови, в яких жили прийомні діти, були широко відомі. У судових процесах та звітах над такими справами було викрито бідність, бруд та зараження дітей різноманітними паразитами. У звіті Центрального союзу соціальної роботи наприкінці 19 століття описується відвідання одного з таких притулків. Навряд чи хтось із відвідувачів залишався байдужим, побачивши виснажені, зморщені, худорляві обличчя дітей. А той, хто набирався сміливості зазирнути під так звані покривала, був зустрінутий неогидним запахом, бо він не міг бути гіршим за той, що був у всій кімнаті, але являв собою жахливе видовище. В ліжках лежали заморені діти у власних зеленувато-жовтих випорожненнях. Ставлення до прийомних дітей в таких будинках було настільки відомим, що матері напевно були свідомі того, яка доля чекає на їхніх дітей. Більшість таких матерів не були беземоційними, ні байдужими до залишення дітей. Скоріше їх змусили це зробити соціальні та економічні обставини. Як і прийомні матері, біологічні матері дітей мали досить низький соціальний статус, вони були неодруженими, відносно молодими і не мали фінансової та психологічної підтримки з боку батька дитини. Одним із власників такого притулку для дітей були Хільда Нільсон та її чоловік Густав. Вони мешкали в місті Хельсінбург, що на півдні Швеції. Подружжя накопичило великі борги і потребувало способу оплати рахунків. Тоді у Хільди з'явилася ідея брати під опіку дітей за певну оплату. Чоловікові Хільди ця ідея не сподобалась, але виходу не було, і він погодився. У той час народження дитини поза шлюбом було ганебним моральним злочином, але догляд за цими дітьми за плату був звичайною практикою. На відміну від подібних дитячих притулків, дім Нільсонів був чистим та охайним, що змушувало молодих жінок ще охочіше залишати у подружжя своїх небажаних дітей на піклування.
Навколишні відгукувалися про Хільду як про доброзичливу, порядну та працьовиту жінку. Хільда справляла враження дбайливої прийомної матері. Деякі матері вважали її надихаючою і були впевнені, що вона добре подбає про їхніх дітей. Ймовірно, саме це сприяло тому, що вона змогла так довго продовжувати свій бізнес. Ні в кого не виникли підозри. Однак ті невеликі суми грошей, які Хільда та Густав отримували за опіку, були далеко не тими, яких би вистачило для утримання всіх дітей, про яких вони погодилися піклуватися. Більшість матерів, котрі залишили своїх дітей Хільді, майже ніколи не поверталися, не писали та не намагалися провідати свою дитину. Однак декілька матерів, які залишили свою дитину з Хільдою, намагалися підтримувати з нею зв'язок. Вони писали листи і питали, як справи у їхніх дітей. Деякі хотіли відвідати своїх дітей, а одна мати наполягала на хорошому догляді і хотіла повернути дитину, якщо Хільда помре або дитині буде завдано якоїсь шкоди. Батьки ж таких дітей в більшості випадків не були присутніми або не проявляли жодної ініціативи. Хтось підтримував дитину матеріально, хтось хотів приїхати, але більшість не брала відповідальності за дітей. Виховання у прийомній сім'ї було жіночим питанням. На суді для надання свідчень були викликані лише матері. Чоловік Хільди теж не мав жодного відношення до прийомних дітей. Навпаки, його дратувало те, що вона взяла на себе так багато дітей і навіть не знав, скільки грошей Хільда заробляла на прийомних дітях, каже Сесілія Рівінг, аспірантка історичного факультету Лунського університету, яка вивчала судову справу Хільди Нільсон. Одного дня 1915 року Хільда посадила 5-місячну прийомну доньку у ванну, зверху поклала пральну дошку та поставила на неї велику ємність для вугілля та покинула приміщення. Коли жінка повернулася за деякий час, дівчинка вже була мертва. Хільда вилила воду з ванни, загорнула тіло дитини в ковдру та поклала в кущі перед кухонними дверима. Наступного дня вона спалила тіло у вугільній печі пральні. Своєму чоловікові Густаву та іншим, хто цікавився раптовим зникненням немовляти, Хільда сказала, що дівчинку підібрали хороші люди. Ця дівчинка була першою з 8 прийомних дітей, яких Хільда Нільсон вбила в період з 1915 по 1917 рік. На момент скоєння першого вбивства жінці було 39 років. Лише 2 дітей, яких вона взяла під свою опіку, вижили. Пізніше на допиті в поліції вона пояснила свій перший злочин тим, що їй абсолютно набридли постійні крики 5-місячної дівчинки. Вона погано спала та своїм криком турбувала сусідів. Інші діти були вбиті Хільдою приблизно так само. У деяких випадках відразу після так званого усиновлення, щоб ні чоловік, ні сусіди не довідалися про існування нової дитини. Хільда Нільсон народилася у 1876 році у Швеції у багатодітній сім'ї. Сім'я була досить бідною. Хільда закінчила школу з хорошими оцінками. Незабаром вона отримала свою першу роботу покоївкою. Дівчина завагітніла, не будучи заміжньою, але хлопчик помер незабаром після народження. Приблизно через рік Хільда знову чекала дитину, але майбутній татусь покинув вагітну жінку. Хільда стає ізгоєм і народжує доньку наодинці. Їй не вистачає грошей, і новонароджена дівчинка незабаром помирає. Час минає, Хільда влаштовується на гумову фабрику консула Дункена під назвою Галошан. Невдовзі Хільда записується на курси кулінарів і влаштовується на роботу в ресторани міста. З'являються замітки від роботодавців про розпутність молодої дівчини, і Хільду примусово відправляють на лікування на курорт в місті Лунд. У 1902 році життя Хільди трохи покращилося. Хільда зустріла свого майбутнього чоловіка, пожежника Густава Нільсона. Чоловік влаштовується на паромову станцію, але фінансів молодій сім'ї не вистачає. Невдовзі після цього подружжя Нільсонів починає брати перших дітей під опіку. В ті роки практика прийомних сімей та приватних притулків вже була розповсюджена, але оскільки така практика була досить мало контрольованою, вона викликала широко поширену критику в суспільстві. У 1902 році був прийнятий закон, що регулює прийомну сім'ю.
Лікар Ріхард Ваврінський очолив роботу комітету, який вивчав, як законодавчо захистити життя прийомних дітей. Він вважав, що прийомну сім'ю необхідно регулювати. На його думку, кожен прийомний будинок отримуватиме схвалення, перш ніж приймати дітей, а потім регулярно перевірятиметься. Новий закон вимагав, щоб прийомні батьки повідомляли про дітей до органів охорони здоров'я, муніципалітети або ради щодо прийомних дітей протягом 3 днів у містах та 2 тижнів у сільській місцевості. Влада також могла заборонити сім'ям, підозрюваним у вбивстві дітей, брати нових прийомних дітей. Також правоохоронцям було дозволено відвідувати прийомних дітей та вилучати їх з невідповідних прийомних будинків. Але в законі було повно лазівок, які дозволяли власникам притулків продовжувати свій тіньовий бізнес. Крім іншого, діти, усиновлені без оплати, не підлягали захисту законом. Справа була у тому, що деякі матері не зазначали, що внесли оплату за догляд за своєю дитиною. Випадок із Хільдою яскравий тому приклад. Про перших 2 немовлят вона повідомила до Ради прийомних дітей, яка кілька разів відвідувала сім'ю, щоб дізнатися про їх здоров'я, але інспектори поняття не мали про 8 інших дітей, каже Сесілія Рівінг, аспірантка історичного факультету Лунського університету Швеції. Також виявилося складно звинуватити прийомних матерів у чомусь, крім недбалості. У Стокгольмі санітарний інспектор заборонив одній з прийомних матерів брати під опіку нових дітей, оскільки 2 з 5 прийомних дітей, які раніше перебували під її опікою, не вижили. Але вона оминула заборону, заявивши, що взяла дітей без компенсації. Також прийомні матері давали дітям опіум, щоб ті весь час спали. Суд не міг довести, що такі дії були зроблені з метою вбивства дітей, і жінок засуджували лише за недбалість. З цієї точки зору було особливим те, що Хільду Нільсон насправді визнали винною у вбивстві, каже Сесілія Рівінг. Образ Хільди як хорошої прийомної матері дав тріщину, коли одна з матерів, що залишила дитину з нею, незабаром щось запідозрила. Матері надійшов лист від Хільди, в якому вона повідомляла, що її сестра візьме на себе піклування про хлопчика, а сім'я переїде в інше місто. Після марних спроб жінки зв'язатися з Хільдою і дізнатися нову адресу її сестри, вона вирушила до неї додому. Тоді Хільда повідомила, що дитина померла, хоча раніше вона запевняла жінку, що з хлопчиком усе гаразд. Тоді мати почала вимагати інформацію про місце знаходження могили її сина, але так цього і не дізналася. Коли стурбована жінка спробувала сама знайти сестру Хільди Нільсон, то виявилося, що такої людини не існує. Жінка написала листа до Ради прийомних дітей, яка передала справу до поліції. Суд над Хільдою Нільсон, який включав психіатричне обстеження, розпочався 2 червня 1917 року. Наприкінці судового процесу 15 червня 1917 року її було засуджено до смертної кари за вбивство, а також за дії, які призвели до втрати життя 7 дітей. Таким чином, Хільда була назавжди позбавлена довіри громадськості. Апеляційний суд залишив вирок чинним. Хільду перевозять до жіночої в'язниці в цитаделі Ландскруна, хоча шанси невеликі, але вирок оскаржують. Не чекаючи вироку, Хільда покінчила життя самогубством у в'язниці в Ландскруні. Вона повісилася на ляній ганчірці, яку прив'язала до дверей своєї камери, і таким чином стала останньою людиною, засудженою до смертної кари в Швеції, якій не було замінено вирок. Того ж дня суд переглянув вирок та замінив обезголовлення довічним ув'язненням. Однак, коли до неї прийшли, щоб повідомити про заміну вироку, було вже занадто пізно. У тому ж році, коли Хільда Нільсон була засуджена, було прийнято новий закон, який сприяв зникненню подібних притулків та прийомних сімей у наступні роки. У законі 1917 року було виключено термін «незаконно народжені діти» і посилено їхнє становище у суспільстві у зв'язку з процесом емансипації жінок.
У 1924 році були прийняті нові закони про догляд за дітьми, які серед іншого ретельно регулювали прийомну сім'ю та вводили працівників по догляду за дітьми, які мали піклуватися про інтереси дітей та підтримувати матір дітей, народжених поза шлюбом. Хільда Нільсон – одна з найвідоміших серійних вбивць Швеції, яка стала відомою як творець ангелів на вулиці Брукс. Створення ангелів означало свідоме нехтування прийомними дітьми, що призводило до смерті останніх, а також їх вбивство. Таким чином, прийомні батьки перетворювали дітей на маленьких янголят. Вдячна вам за перегляд та дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду вдячна, якщо поставите лайк цьому відео та напишете коментар або підпишетесь на канал. Бережіть себе! Про перших двох дітей вона повідомила до Ради прийомних дітей, яка кілька разів відвідувала сім'ю, щоб дізнатися здоров'я дітей, але інспектори поняття не мали про 8 інших дітей.